Багато хто любить мед, і я в тому числі. Тема бджільництва для України є надважливою, але я й гадки не мав, що опинюся в Київській області на пасіці, де я побачу повний цикл виробництва меду, почую історію бортництва і багато цікавих фактів про бджіл. І цю подорож в світ бджіл та меду вам проведе людина, яка займається цим більше 14 років. Я думаю, що багато кому цікава, напевно, тема в цілому бджільництва, і багато хто споживає продукти бджільництва. Тому актуально, напевно, буде розповісти, що таке в цілому це за, не знаю, напевно, це вже можна назвати наукою або якимось для когось бізнесом. Але для мене це все ж таки бджільництво вихідного дня. Ми розділили це відео на декілька частин, і саме в цій частині Вадим розкаже про історію розвитку та особливості бджільництва. Для мене це хобі, яке перетворилося в таку справу, яку, напевно, я з великим впевненістю скажу, що навряд чи колись полишу, тому що це дуже така хороша розрядка для душі. І в мене це, не знаю скільки вже, напевно, років 14. З 2011 року займаюся бджільництвом. Все починалося з одного вулика. Потім, це був, напевно, сконструйований за своїм уявленням вулик, в який ми за допомогою мого дядька заселили першу сім'ю, про яку я особливо не знав, як до неї підходити, що з нею робити. Досить такий був складний процес взагалі навчання, тому що це не рослини, які тобі не відповідають, скажімо так, на погане ставлення, а це бджоли, які при найменших якихось проблемах, вони хворіли, вони жалили і жалили безбожно. Жалили досить сильно, і я скажу так, що фактично найбільша кількість бджіл, якщо хтось запитає, скільки було ужалень, то в мене було за практику 34 ужалення за один раз. Я вам скажу, що це, напевно, не досить є приємна штука. Що? Та норм, все, не бійся їх. Це якби тут Карпатка була, Саш, ти б вже пофігів би. Вона взагалі? Та вона така люта, вона б уже, ти б уже тебе руки були пожалені, вже б і цей. В цілому бджільництво, напевно, як галузь агропромислового комплексу, це одна із найважливіших на сьогоднішній день і найбільш таких критичних, тому що проблематика бджільництва в цілому світі є досить великою. Наукою доведено, що фактично бджільництво, якщо зникне бджола, то Альберт Ейнштейн, здається, сказав, що якщо зникне бджола, то людство залишиться 4 роки до існування. Тому що бджола займає десь 70% запилення всіх культур. Тобто тут ми говоримо від самого початку запилення диких рослин, які засіваються, які зростають в лісах, в полях і в луках, берегах, і фактично говоримо до культурних рослин, які споживає людство. Бджола – це, напевно, фундатор усього світу, я не побоюся цього слова, тому що це комаха, яка існує багато мільйонів років. Вона пристосувалася до життя, організувала свою колонію, організувала своє життя без нас, а ми, люди, які з'явилися і почали її культивувати, якось, скажімо так, в якійсь мірі допомагаємо, але з того ж самого боку маємо найгірший вплив на неї за останні роки її існування. І якщо говорити за бджільництво в Україні, то, напевно, ми як нація ще з давніх давен використовували продукти бджільництва і займалися їхньою культивацією досить тривалий час. Ще з часів Київської Русі це є дуже багато задокументовано в літописах, що була ціла так звана професія, яка якраз видобувала мед в диких колоніях бджільних, тому що тоді не було як такого взагалі розуміння, як з ними працювати. Раніше це був стратегічний продукт, не було цукру, виготовляли різні напої, спиртові в тому числі, і дуже довгий час до появи цукру, цукроваріння, мед залишався основною солодкою культурою, солодким продуктом, який споживали не тільки в Україні, а в цілому світі. Були, напевно, варварські методи культивування бджіл. Фактично для того, щоб цей мед дістати з вулика, його треба було зруйнувати. Фактично знаходилася колода, точніше дупло в дереві, де жили бджоли. Яким це чином проводилося? Зрізалося або розколювалося
розколювалося, виймалися стільники з медом, бджоли закурювалися, знищувалися фактично їдким димом і діставалися стільники, і потім споживалися у вигляді просто стільників протягом року. Їх віджимали, там забирали мед, і таким чином все, напевно, йшло ще дуже багато століть до появи фактично рамкового вулика. Ось такого, ну, десь приблизно, да, як ми зараз бачимо, це ось рамковий вулик. Я потім більш детально розповім в цілому забудову вулика, які вони бувають. Але от якраз наш співвітчизник Петро Прокопович ще на початку 19 століття зробив прорив фактично в культивуванні бджіл, тому що він якраз винайшов рамковий вулик. Що це означало? До того, як я сказав, все знищувалось, да? Тобто знищувалась бджолина сім'я і забирався мед. А от саме Петро Прокопович, він перший перед Лангстротом, він винайшов. Лангстрот – це американський бджоляр, який там ще в 1850 році розробив технологію рамкового вулика, а от Прокопович це зробив там на 20-30 років раніше. І от саме він розробив рамковий вулик, що давало змогу не знищувати бджолину сім'ю, культивувати її протягом декількох років, контролювати роїння, контролювати їхнє розмноження. І вже він був перший, хто розробив методику відбору маток, їхню селекцію, і перший був такий великий бджоляр. Тому з того часу, десь початку 19 століття, якраз і розпочинається період розвитку бджільництва в Україні. Якщо аналізувати останнє десятиріччя, то Україна посідає стабільно десь від 3-го до 6-го місця за світовим виробництвом меду. Вона поступається таким великим гігантам-виробникам меду. Це Китаю в першу чергу, Аргентині, Бразилії. І все ж таки Україна з року в рік вона нарощує виробництво меду. Якщо аналізувати саме європейський континент і Європу в цілому, то Україна найбільший виробник меду в Європі. Вона в основному експортує мед в Європейський Союз, і якщо говорити за кількість його там, то можна сказати з певненістю, що десь кожен третій літр меду, який продається в Європі, він саме вироблений на українських теренах. Наразі, згідно законодавства, знаю, що там вже навіть є приписи, що на баночках фіксується, що мед вироблено в Україні, і це такий досить вагомий фактор, бо раніше там воно не регламентувалося, і фактично на банці меду, який був вироблений в Європі, цього не вказувалося. І фактично вони його показували як свій мед, вироблений на території Європейського Союзу. Ти на 5, дубль 6. Думаю, що зараз вже доцільно зупинитися саме на бджолиній сім'ї, так? А в цій частині ми поговоримо про самих бджіл, а до самого меду залишилось зовсім трішки. Що це таке, як вона взагалі організована, хто такі бджоли, да? І з чого взагалі складається колонія бджіл. Ми зараз знаходимося, тут у нас якраз поруч дві конструкції вуликів. Це стандартна конструкція 12-рамковий дадан. Це у нас вулик по ліву руку від мене, це вулик паливоди, теж українського науковця бджоляра. Він ще називається по-іншому альпійський вулик, він дуже його часто використовують саме в Європі за зручністю його, по крайній мірі при подорожах Європою саме якраз таку конструкцію я найбільш часто зустрічав. Але в першу чергу хотілося б зупинитися саме на ось цих комахах, які активно зараз працюють. Напевно, почну з порід бджіл, бо для когось, хтось важко, напевно, з людей розрізняє бджолу, осу і джмеля. Для когось це взагалі там речі, які майже тотожні. В світі основні є там близько 20 видів порід бджіл, які використовують бджолярі в своїй промисловості. Це і африканська, і італійська, і багато інших видів. Але в Україні ми, як правило, використовуємо плюс-мінус 5 порід бджіл. В першу чергу це українська степова, вона найбільш масова, напевно, на південному сході України, частково в центральній частині. Також дуже популярна є карпатська бджола, її використовують на заході, в центрі, на півночі. І, звичайно, є ще два види бджіл, дві породи бджіл. Це на сьогоднішній день такі вони все більше і більше набирають
популярності, це Бакфаст і Карніка. Це все виходці з Європи, це вже культивована бджола, виведена штучним методом на базі таких європейських порід бджіл. Вони більш такі типові для Альп, але і вони найбільш поширені в Австрії та в Німеччині, і в Україні зараз їх активно використовують за рахунок того, що вона набагато більш миролюбніша, вона більш продуктивна, вона краще працює, вона з весни краще розвивається, вона дає більше розплоду, і в цілому це більш перспективна бджола, хоча має свої недоліки, вона досить така, скажімо так, ніжна, тому що якщо Карпатка, вона витримує більш суворі умови, більшу проблематику, які викликані там захворюваннями і шкідниками, то ці породи бджіл, вони більш такі лагідні, з ними треба більш лагідніше поводитись. І зараз би хотів би зупинитися на тому, з чого складається в цілому бджолина сім'я, то її основні мешканці. Їх всього-навсього 3 типи. Це основна, ту, яку ви зараз бачите тут, це якраз медоносна бджола, це основа вулика. Є ще такий вид комахи, як трутень. Дуже часто його ототожнюють з якоюсь людиною, яка не любить працювати, але я теж зупинюсь на цьому, що це не так. І основна у нас в вулику – це, звичайно, матка. Матка – це основна бджола, яка виконує абсолютно важливу роль в розмноженні популяції бджоли. І розкажу далі, як в цілому це відбувається. Трутень – це не навпаки той, який працює? Ні. Трутень – це навпаки той, хто лежить. Я далі розкажу. Матка, вона одна. На відміну від тисяч бджіл, вона одна, і вона у вулику досить довгий тривалий період часу, вона може жити там до 5 років. Звичайно, це знижує її продуктивність, тому що, як правило, матки живуть в вулику до їхньої заміни до 3 років, це найбільш ефективний період, але бували випадки навіть і до 8 років, що, уявіть, одна матка, одна бджола, яка живе протягом 8 років. Але ж, на відміну від матки, бджола, наприклад, живе вона максимум у медозбір до 30 днів в середньому. Якщо є великий медозбір, може бути менше. Зимуюча бджола, яка переходить в зиму, вона може жити півроку. Тобто ми рахуємо від жовтня і там до березня, навіть до квітня вона живе, вигодовує перший розплід і потім уже гине. Матка – це ключова особа у вулику, а бджоли і трутні, ми зараз на них більш детально зупинимо. Всі бджоли між собою сестри. Це всі, до речі, бджола – це все ж таки жіноча особа. Це все між собою сестри, вони народжені від одної матері, від матки. І всі абсолютно бджоли між собою пов'язані родинними зв'язками. І якщо так говорити, яка відмінність, як з'являється матка, як з'являється бджола, то все дуже насправді просто, все залежить виключно від кормової бази. Тому що для того, щоб вивести матку, використовується те ж саме яйце, яке використовується для звичайної бджоли. Тільки змінюється раціон харчування і тоді з'являється матка. І все. Саме така велика різниця – це у кормах. І якщо говорити за цикл розвитку саме кожної із особин вулика, то він поділяється на 3 етапи. Матка у нас найшвидше виводиться. Я там вже точно не пам'ятаю, у днях, здається, 16 днів. Медоносна бджола 21 і 28 днів трутень. Якщо говорити за трутнів, багато хто каже, що трутні, ти там такий не роба, як трутень. Але я вам скажу, що це не так, тому що трутень відіграє одну із самих важливих ролей. Він відповідає за якраз майбутнє в цілому покоління бджолиної сім'ї, він відповідає за спарювання і фактично за розвиток сім'ї в майбутньому, за якісні його характеристики, тому важливість трутня в сім'ї є дуже високою. І також трутень протягом сезону він здійснює обігрів, вентиляцію вулика, і один трутень він в рази більше робить роботи стосовно обігріву і вентиляції вулику, чим одна бджола. Тому його не можна недооцінювати. І роль трутня у сім'ї є визначальною. Але є одна проблемка з трутнем. Є цікавий факт, що сім'я використовує трутня і засіває саме чарунну
обкладинки трутневим розплодом виключно в той період, коли у них є наростання сім'ї. Тобто, коли вони розвиваються, готуються до роїння інстинктивно, так, вони виводять трутня, щоб потім можна було з цим трутнем полетіти десь на кращі місця, і там вже можна було продовжити своє потомство. То трутні існують тільки протягом літа. На жаль, десь після основного медозбору, в серпні місяці, бджоли примусово виселяють трутнів із вулика. І от буває таке, що приходиш там в серпні місяці, а ось тут на прильотній дощечці сидять сотні трутнів, і їх участь, скажімо так, вирішена, тому що приходить холодна ніч, трутні замерзають і опадають просто-напросто на землю. І зимує бджолина сім'я без трутнів, а весною цикл знову повторюється. Ми заділи тему роїння, що таке взагалі роїння, для чого воно потрібно, як взагалі бджоли живуть. Інстинктивно і раніше не було таких пасічників, як я і як тисячі інших людей, які зараз штучно розводять бджіл, намагаються уникнути роїння. А роїння – це саме натуральний природній спосіб розведення і розмноження бджіл. Що це таке? Уявімо, є ось такий у нас житловий комплекс, який називається 12-рамковий вулик на систему Дадана, і в один момент їм стає некомфортно, їх стає багато, їм тісно, немає куди складати мед, немає де розводити розплід, їм стає душно, їм стає некомфортно, і тоді сім'я на консиліумі вирішує, так, давайте щось будемо робити. І грубо кажучи, така є а-ля спілка бджіл, які вирішують, що необхідно стимулювати нашу матку до роїння. Що вони роблять? Вони обмежують матку у засіві чарунок розплодом, що сприяє схудненню матки, вона зменшується в розмірі, для того, щоб в майбутньому вона могла злетіти разом з вуликом і полетіти на нове місце. І що вони ще роблять? Бджоли відкладають спеціальні маточні миски, куди вони стимулюють зайти матку, засіяти цю мисочку, з якої вийде маточник, і в майбутньому через 16 днів з'явиться матка. І після того, як з'являється перша матка на маточнику, сім'я зі старою маткою збирається у далеку подорож, набирає в свої зобики мед бджола і відлітає виходить перший рій. Таких роїв може бути безліч, насправді. Може бути 5, може бути 10, може бути скільки хочеш. Але, як правило, найбільш продуктивні і ефективні перші рої. Наступні це можуть бути навіть рої, коли виходить там 10, 12, 13 матка. Це може бути одна матка і там 50 бджіл, така маленька жменя. І ми розуміємо, що участь такої майбутньої сім'ї, вона вже передписана і, в принципі, вона в майбутньому загине. Але на сьогоднішній день пасічники намагаються уникнути роїння, тому що це затримка в розвитку в плані того, що ми не можемо більш проконтролювати харний медозбір і таке інше. І все це діло робиться штучно. Робляться відводки, тим самим розмножується пасіка, надставляються надставки на вулики, розширюється своєчасно гніздо. І якщо навіть бджола заходить в роїння, виламуються просто ці маточники, не дається бджолі вивести наступних цариць, які відлетять у рої, і тим самим вони унеможливують подальший уже відліт бджоли із вулика. Так, сцена 10, дубль 2. Бджола і вжалив. Це було б. А зараз вже ж більш детально я вам покажу, хто така бджола, хто такий трутень. І якщо нам сьогодні пощастить, і ми зможемо знайти швидку матку, так само покажу, що таке матка і фактично чим вона займається у вулику. Також покажу її результати роботи. Фактично ми зняли дах, зняли піддашок, те, що якраз слугує простором, коли взимку сюди кладеться утеплення, тобто тут йде там 8 см, куди кладеться подушечка для утеплення бджіл. А зараз ось ми, в принципі, знімаємо холстик, тобто це те, що обмежує якраз бджіл від простору на даху. Ми бачимо, вони зараз такі досить спокійні, хороші, вони зайняті роботою, ранок, тому особливо від бджіл ніякої агресії немає. А колись Прокопович зробив рамковий вулик, який якраз і є прототипом, напевно, всіх зараз сучасних вуликів. Ось це безпосередньо у нас є рамки, де є стільники. Ось я вам зараз покажу, що таке стільники. Вони складаються в цілому з чарунок,
чарунки, це українською так називаються соти взагалі, якщо, можливо, хтось не знав. Оце безпосередньо у нас є рамка з бджолами. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут в основному це бджоли, це все бджоли, але, не знаю, Олександр, якщо вийде, ось це ось трутень. Ось, я до нього вказую стамескою, ось оце трутень. В нього жала немає, він, бачите, ходить, щось там по своїх справах робить. Але оце трутень. А ось це бджола. Ви бачите, трутень, він значно більший бджоли. Звичайно, він споживає також мед, споживає перегу. І він, в принципі, скажімо так, харчується, але меду він не приносить. Що ми можемо бачити на цій рамці? Дивіться, ось зараз ми бачимо тут, ось ви бачите такий обід із бджіл. Вони знаходяться на меду, ось оце зверху, це у нас мед, він не запечатаний, він у вигляді більш всього, що нектару, бо там є його незначна кількість. І вони якраз переробляють мед або ж роблять корм для годування ось оцих личинок. Якщо більш детально придивитися, ось тут вже у нас є майбутні бджоли. Тому що ось ми, якщо так подивимося, ви бачите, отут у нас вже є личинки, які вилупилися з яйця і вже перетворюються в майбутньому на лялечку. І отак в майбутньому вони запечатуються. І тут так само ми бачимо засів матки. І ось оця вся частина рамки, вона запечатана бджолами. На оцій частині у нас десь близько, на такому розмірі рамці, десь тут близько 4000 чарунок. 4000 чарунок. Тобто, якщо ми заберемо цю частину з медом, фактично десь тут до 2500 бджіл. Одна матка за одну добу продукує в середньому від 1500 до 3000 яєць. Уявіть. Тобто вона може засіяти отаку рамку, буквально одну частину рамки, одну сторону за одну добу. Але це якщо у нас є високопродуктивна матка, яка максимально проводить саме яйцекладку. Цю рамку ми поставимо зараз в бік, щоб нам не заважало фактично. Я насправді працюю в рукавицях, хтось подивиться, можливо, з бджолярів, що чому в рукавицях. Я звик в рукавицях, мені так комфортніше, я так не відволікаюся, і мені це комфортніше. І немає прополісу на руках. Прополіс досить важко змити, тому що це, як я сказав, це смола. І є проблема з тим, що взагалі багато у людей навіть є на прополіс алергія. Тут що ми можемо бачити? Тут вже є закритий бджолиний розплід, він досить строкатий за рахунок того, що це новий стільник. Бджоли, коли його будували, був безпосередньо медозбір, і вони частково наносили сюди мед, точніше нектар, вони його складали, і матка вже там не могла сіяти. І ви, якщо будете далі дивитися, вони будуть відрізнятися за кольором. Бачите, це теж рамка цього року, але вона вже темніша. Що це свідчить? Це свідчить про те, що з цієї рамки вже вийшли бджоли. Чому вони стають темнішими? Кожна бджола з виходом залишає після себе кокон. Тобто це такий шовкова така матерія, в якій саме вилуплюється лялечка і потім вже перероджується безпосередньо в імаго бджоли. І тому якраз і залишається таке більш темніший стільник. І там далі я, в принципі, теж покажу, що стільники бувають просто майже чорного кольору. І чим більше бджіл вийшло з одної чарунки, тим менша бджола в майбутньому буде ставати. Одна матка на цілий вулик. А як вона переміщається? Переміщається, повністю лазить по вуликах. Так, зараз ще раз контрольну ось цю рамку оглянемо, тому що матка в теорії могла перелізти з рамки на рамку. Ось тут, до речі, хотів показати, як виглядає мисочка для маточника. Ось бачите, така вона зроблена у такій сферичній формі. Ось це якраз є мисочка для майбутнього маточника. Бджоли завжди готові, насправді, до роїння або до заміни матки, тому що бувають ситуації різні. Буває таке, що матка загинула, не знаю, або вона стає малопродуктивною. Bувають різні моменти там, і реально матка перестає гарно відкладати яйця, і бджоли самі її тоді проводять заміну. Так, ще, до речі, є декілька інвентаря, таких одиниць інвентарю, який є критично важливим для бджоляра. В першу чергу це димар. Як працює в цілому димар? Бджоли, вони це жителі лісу, так? І вони фактично завжди
боялися вогню, тому що якщо пожежа, значить що? Значить треба тікати. І от коли ми пускаємо такий маленький струмінь диму на бджіл, вони фактично одразу розуміють, чують запах диму і розуміють, що треба тікати, тому що десь є пожежа. Тобто це все збереглося на рівні інстинкту, і тому ми використовуємо дим. Звичайно, ми використовуємо його дуже, скажімо так, поблажливо, щоб не було, скажімо так, їм отруєння. Тому димар – це взагалі основна тема. Але часто працюю без димаря, тому що немає в цьому потреби. Якщо зробити короткий огляд, а не розбір повністю гнізда, то, як правило, димарем не користуюся. Для димаря використовуємо гнилу деревину. Та, в принципі, будь-що, ось навіть такі лотки з-під яєць, целюльоза, вона досить гарно теж видає дим. Навіть, до речі, не сильно люблю, коли буває дивишся відео, хто особливо з чоловіків палить, і вони використовують тютюновий дим. Це якось так трохи виглядає. По крайній мірі для мене це неприйнятно. У нас в кадрі з'являється Меліса, тому що ми так розібрали повністю гніздо, це бджолам не сильно подобається, вони стали так трошки більш агресивні і почали мене жалити за ноги. Що відбувається? Коли ось бачимо, знову вжалила мене бджола за ногу в те ж саме місце. Ось ви бачите, дивіться, ось вона витягує своє жало і хоче підлетіти. І полетіла. Знову вжалила бджола майже в те ж саме місце. Що нам треба зробити? Для того, щоб бджоли менше звертали увагу на це місце, його треба просто помастити мелісою, тобто перебити запах отрути бджолини. Тому що це, грубо кажучи, перша бджола, як вжалює, вона посилає сигнал, що нас тут атакують, і бджоли зразу летять на запах отрути своєї ж і летять на допомогу своїм сестрам. Тому такий момент є. І, звичайно, можна так само додати мелісу безпосередньо в вулик, ось так легенько, тоді вона буде там теж тліти і буде створювати такий, більш, їм подобається цей аромат, наскільки доведено. Ми будемо додавати сюди трошки меліси і все, вони більш заспокояться. Нічого не зробиш, ми розібрали повністю сім'ю, це не є гуд, тому вони не сильно цього. Так, і тепер на матці, вона була на цій рамці, тепер вона десь звідси, не зникла, ось вона і є. Так. Ми вже показали, фактично, що таке бджола, що таке трутень. Хотілося звернути увагу вашу на матку. Хто така матка? Ось ви бачите, в порівнянні з бджолою, бачите, ось є матка, ось є бджола. Матка, вона, як правило, коли оглядаєш вулик, вона намагається втікти. Ми це все оглянули, подивилися, показали основних мешканців і фактично застеляємо тепер назад холстину. Ось ви бачите, як прополіс видно на холстику, ось бачите, тут видно, як він прям перебивається. Ось дивіться, якщо подивитися, ось бачите, можна більш крупніше. Ось це прополіс безпосередньо. Прополіс, як я говорив, це в основному смоли дерев, рослин, які мають в собі різні ефірні олії, ефіри в цілому. Мають також вони частину воску, тому що бджоли при виробництві, переробці виходить смолистих цих речовин, додають так само і віск. Тому для того, щоб отримати чистий прополіс, його необхідно ще переробити. Так що десь приблизно ось так. Так, все, тепер ставимо кришку. І зараз ми йдемо безпосередньо вже до процесу відбору рамок для того, щоб з них викачати мед. Тому далі зараз ми це все діло більш детально покажемо. Хотілося б почати, напевно, з того, що ми зробимо контрольне зважування. Щоб зрозуміти, скільки меду ми відкачали, зважимо вулик до та після. Тому що, звичайно, ми потім зрозуміємо, скільки ми викачали меду, але у нас є контрольний вулик, який стоїть на вагах, і ми зараз зважимо, скільки у нас була вага до того, як ми качали, і після того. Якщо ми звернемо увагу, ось тут ми відмітили, що на 21 травня вага нашого вулика складала 61 кг 500 грам. Це сам вулик, стільники, бджоли, мед, все, що там є. От 61 500. А зараз перейдемо до вагів, і я вам покажу фактично, скільки є ваги на сьогоднішній день і скільки її буде після того, як ми відберемо стільники.
Так, ну і в принципі, як відбувається зважування, все дуже елементарно. Повністю весь вулик стоїть на вагах. Це 100-кілограмові ваги, механічні, радянські, 79-го року, але вони точні, вивірені. Їхній стан, звичайно, виглядає не дуже привабливо, але фактично вони свою функцію виконують. Для того, щоб зважити, ми спочатку нам треба зрозуміти, скільки зараз є ваги. От зараз ми бачимо, що вони переважують, нам треба трошки додати ваги. Зараз у нас 96 кг. Зараз ми подивимося, скільки. Було останній раз, коли я важив 97 кг. От у нас йому є, плюс-мінус, нам там точної цифри не треба. 97 кг у нас зараз є вулик. І потім ми зробимо зважування після того, як відкачаємо мед і повернемо стільники безпосередньо у вулик. Так, і приступаємо до відбору рамок з медом. А тут ми покажемо хвилюючий процес забору рамок з вуликів. У нас є, це вже повноцінна сім'я, в неї тут досить багато є бджіл. От ви зараз в цьому переконаєтесь. І от зараз у нас тут знаходяться дві надставки на маленьку рамку, де якраз бджоли і акумулюють мед. Бджоли за своєю природою вони акумулюють мед у верхній частині гнізда, тобто все, що ми будемо ставити наверх, от вони весь мед будуть переносити у верхню частину гнізда. Тепер от я вам ще раз покажу, напевно, як виглядає медова рамка. От. Дивіться, ми розпочнемо з цієї. Нам треба створити тут такий простір, щоб можна було струшувати бджіл. Ось оце у нас є медова рамка. Оце все тут це мед. Ось ми, якщо отак подивимось, це все є мед. Зараз цю рамочку я відставлю в сторону, іншу почну струшувати і далі ми фактично продовжимо нашу процедуру відбирання стільників із медом. Весь процес дуже простий насправді. На багатьох пасіках цей процес побудований взагалі автоматизовано, бджолу тут і обдувають, і взагалі роблять по-різному. От зараз, бачите, ми натрапили ще й на рамку, де є трутневий розплід. От бачите, ось це такі виступи, горбочки, це трутневий розплід. Таке буває, нічого страшного, ми його потім обріжемо, він нам не потрібен. Отак от відбувається забір рамок. Беремо такі, не знаю, гілочку, хтось часто там якимось пером, щіткою, я гілочкою для того, щоб фактично мінімізувати можливість рознесення якихось хвороб. Тобто фактично відбираю рамку, обмітаю її. От дуже часто раніше там гусячим пером, але от, до речі, пір'я одне із найбільш таких матеріалів, яке акумулює в собі різні бактерії, гриби, які можуть впливати потім на розвиток бджолиної сім'ї. А поки відбираємо стільники з медом, хотів би зупинитися теж на проблематиці бджіл, бо в них вони теж є. Бджоли, як і в принципі всі живі істоти, вони хворіють, у них є шкідники. Найбільшим шкідником бджіл на сьогоднішній день є кліщ вароа, який спричиняє таку хворобу, як вароатоз. Кліщ це таке маленьке створіння, можна сказати, навіть більше подібне до мікроскопічного. Це шкідник, який селиться на розплоді бджолиному, він спричиняє відсталість, він живиться соками розплоду і спричиняє захворювання, тобто бджоли народжуються без крил, без лапок, іноді без очей. Саме цей кліщ і є проблемою номер один при лікуванні бджіл. Так, і друга хвороба – це нозематоз, це теж таке, воно проявляється теж на бджолах, але це вже таке вірусне чи грибкове, я не пам'ятаю, захворювання, яке теж на сьогоднішній день є проблемою. Бачите, тут така рамка, напевно, не сильно хороша, але ми цих трутнів зріжемо, бо вони нам не потрібні тут. І відкачаємо, тут є у нас трошки меду, ми його відкачаємо. В цьому році взагалі не характерно, дуже бджоли по-різному насіяли і розплід, і розплід трутня, і бджоли. Тому є моменти, що такі штуки трапляються. Зараз ми тут ось відібрали рамки, розсунемо рамочки, щоб бджолі було комфортніше, щоб вона тут. І застелимо холстину і повернемо все як було. І треба намагатися завжди якомога швидше повернути рамку на місце, тому що бджола теж себе некомфортно почуває, коли у неї повністю забирають стільники і вона не розуміє, що відбувається. Тому зараз ми
йдемо оперативненько, відкачуємо мед і повертаємо стільники. А ось тут безпосередньо якраз і є наш золотий мед. Це так, кілограмів тут 25. Десь приблизно. Але це з корпусом. Будемо сьогодні качати. Допоможеш нам, Максим? Да. Так, допоможеш, так? Да? Ой, бач. А як ти думаєш, скільки бджіл живе у вулику? Багато. Ну скільки це? 1, 2, 5, 100? 100. 100? 140 кілометрів. 140 кілометрів. Ага, я зрозумів. Взагалі в одному вулику може жити, уявляєш, до 100 тисяч бджіл. Вони корисні чи погані? Корисні. А чим вони корисні? Розкажи. Медом. Тато, Так. там нам дідусь робить таке печиво бджілкам, і потім вони відносять, і ми їмо те печиво Так? з медом. З Да. медом? Медове печиво, да, таке? Да. Супер. Ну це дуже добре, що ви таке їсте. Да, і ще хотіли зупинитись на тому, да, от медовий стільник, що він собою являє. Да, це І ось ми дійшли до солодкого процесу і покажемо, як викачується мед. ось ми бачимо такий світло-білий, жовто-коричневий стільничок. І ось якраз в кожній чарунці, де знаходиться мед, є невеличкий прошарок повітря. Він виступає в ролі як консерванту, він абсолютно беззаражений, там немає ніяких мікробів, нічого. І для того, щоб зараз мед відкачати, нам треба ось цю верхню воскову кришечку зрізати, зняти. Безпосередньо під ним знаходиться мед, який ми потім поставимо з рамкою в медогонку, і там за рахунок центрофужної центробіжної сили ми його відкачаємо. Далі ми покажемо, як це відбувається, а зараз переходимо до розпечатування стільників. Ось ми так його розпечатуємо. Не завжди вдається його повністю акуратно зрізати. Да, але фактично ось, до речі, самий смачний мед – це от якраз забрусовий мед, да, який знаходиться за брусом. От. Ось отак от, в принципі, виглядає уже розпечатаний мед. Ось. Бачите? От. Безпосередньо. Ми тут можемо, до речі, бачити, я не знаю, чи камера передає, що тут мед з двох різних якихось культур. Є більш темний мед, ось тут. От більш темний мед і більш світліший мед. Тобто це свідчить про те, що темний мед – це з липи більш всього, а світлий – це міг бути акація, різнотрав'я, ну або, не знаю, абсолютно різні якісь садки, ще щось. Тобто може бути абсолютно різним. Ось це, що спадає, якраз є найкориснішим медом, який можна потім окремо зберігати. Він найкраще допомагає якраз в лікуванні всяких ГРВІ. От. Ось так. Тут от ми зараз, бачите, це трьохрамкова медогонка. Вона передбачає, що сюди ставиться традиційна додановська рамка, але так як тут дві маленьких напіврамки, сюди влазить 6 штук, тобто вдвічі більше. Зараз ми завантажуємо повністю ось цих 3 касети на рамки, і потім будемо вже безпосередньо відкручувати мед. І ми вже бачимо, да, ось там внизу вже скапує мед на дно медогонки. Ну а потім цей процес в сотні разів прискориться. Мед буде стікати по стінках і потім буде повністю йти на дно. Ну, коротше, зараз все побачите. Ми розпечатали 6 рамок, заповнили медогонку стільниками на рамках, так, і в принципі можемо приходити до процесу відкачки. Тобто робиться це все насправді досить просто. Ось починаємо поволі крутити стільники в медогонці. От, зараз мед поволі почне виходити із стільників. Ось ми вже зараз це бачимо на стінках. Це досить погано видно, але в принципі воно вже є відчутним. Ось, якщо, можливо, звук записує, є характерний такий, ну не знаю, як його описати, але звук виліту меду, я його знаю, як він звучить. І ось зараз вже самі стінки медогонки, вони наповнюються медом. І цей аромат, це просто щось. Особливо липовий мед, він дуже запашний. І ось вітер, який створюється від крутіння самих рамок, просто неймовірного запаху, це просто не передати. Тому такий цикл у нас повторюється. Тобто відібрали рамки, розпечатали їх, поставили в медогонку, прокрутили і потім
принципі, вже можемо, коли наповниться мед по кран, ми фактично тоді вже можемо розпочинати відсіжувати мед з медогонки. Це ми теж тоді покажемо, профільтруємо і покажемо, як воно взагалі відбувається. Так, ось ми завершили процес відкачування меду і дістаємо тепер вже порожні стільники. Я думаю, ви запам'ятали, як вони виглядали з медом, і ось тепер вони без меду взагалі. Тобто вони трошки вологі, звичайно, залишається якась краплина меду на самих стільниках, але думаю, що 95, а можливо навіть більше відсотків меду звідси ми відібрали. Потім ми його ставимо назад у вулик, бджоли його зачищають, рівняють, ось ці всі речі, які ми там підрізали, і повертають у первозданний вид ці стільники. І потім знову цикл повторюється, знову наповнюють медом, знову ми його забираємо, знову ставимо назад. І так може відбуватися, не знаю, десятки разів. Тому, в принципі, все дуже просто і легко. Ну, а зараз саме відповідальний момент. Фактично ми вже відкачали перших 12 рамок маленьких, 145-х, і в нас фактично мед знаходиться ось на цьому рівні, трошечки вище вже нашого крану, і можемо поступово вже переходити до от цього моменту. Це насправді дуже класний момент. От ми відкриваємо сам кран і у нас ось починає отака карамель йти одразу. Звичайно, тут в меду можуть потраплятися личинки трутня, як ви бачили, в нас він був на стільниках. Частинки воску можуть також бути, частинки стільників, тому що вони обламуються при відкручуванні, але воно за допомогою двох фільтраційних сит, воно відфільтровує майже на 100%, залишається малесеньке вкраплення буквально воску, але фактично теж на 95% відфільтровує повністю всі домішки, які трапляються в меді. І ось це такий досить тривалий процес насправді, але от у нас поки що внизу на відрі я не бачу, щоб у нас ішов мед, але фактично це займе десь там 5-10 хвилин для того, щоб пішли перші промені на відрі. Видно вже, пішли перші промені. Промені, кажу. Перші такі потоки, капельки меду на цей. Ось, видно, бачите, який дощ, медовий дощ розпочався. Так що такі справи. Тому наповнимо це відерце і потім, в принципі, покажемо, як воно виглядає, і наберемо мед вже в постійну тару. Ну і от зараз ми повертаємося до вулика, будемо ставити назад порожні вже стільники. І ось ми буквально трошечки нас не було, дивіться, яка у нас тут гірлянда з бджіл виходить. Тобто це нормальна поведінка, ми відібрали стільники, бджолам просто немає де сидіти, і вони утворюють от такі стільники. Якщо отак приблизно десь добу не повертати соти, вони вже почнуть будувати свої, просто прикріпивши їх до холстика. Тому якби завжди треба намагатися якомога швидше повернути стільники до корпусу. Так, ну а зараз ми проведемо контрольне зважування, скільки нам вдалося відібрати меду за допомогою 12 рамок, які ми відібрали з першого, частково з другого корпусу. І будемо розуміти, скільки кілограм меду у нас вже є в нашій медогонці. От. Ми зараз бачимо, терези вагів впали. Це означає, що нам необхідно, ось бачимо, 80. У нас було 97. 92 було кілограми. Ні, 97, вибачте. 97 було, ставимо 82. У нас шальки терезів ще не піднімаються. 75, от 77, 78, от 79, 79, от 80 майже. Ну, зараз чекайте. Оп. Так. Ну, грубо кажучи, 80. О, зараз секунду. Скільки у нас тут? 75 і тут 4,5, ну хай 4, 79 кілограм. А перед цим вага складала 97. Тобто 97 мінус 79. Саша, скільки буде? 18 кілограм меду.
Ось тут відбирали перший відбір меду 18 кг. Але це ми зараз будемо відбирати ще з другого корпусу, добирати ще 8 рамок, тому будемо тоді вже загально розуміти, скільки у нас вийшло меду з одного корпусу. Ну що, і зараз, в принципі, самий приємний момент. Ми покажемо вам колір меду, який безпосередньо сьогодні вдалося відкачати. І я, в принципі, вам вже говорив на відео, що фактично основна частина цього меду – це якраз є липовий мед. І що саме цікаво, те, що в меді є те, що мед – це незвичайна рідина, а це досить такий насичений продукт. І фактично, якщо брати його питому вагу, він набагато більше важить звичайної води. От ми це можемо продемонструвати. Дивіться, якось він набирається в банку. Він складається, бачите, це є ознакою зрілості меду, що він абсолютно відповідає тим вимогам, які дадуть йому змогу потім гарно зберігатися і в подальшому не псуватися. Це мед, оце якраз те, що він так складається, є основною ознакою того, що в меду є необхідна кількість вологи. І цей мед, супер, смак. Бомба просто. Дійсно, основна частина липи, але вона відчувається ще смак, напевно, більш всього, що частково акації. І тут, звичайно, ще є різнотрав'я, тому що ти ніколи не вкажеш бджолам летіти виключно на одні квіти. І Саш, не знаю, ми продемонструємо, загальна вага 1 літра меду 1363 грами. Тобто питома вага на 1 літр меду десь 1,4 кг питомої ваги. Тому завжди 1 кг меду буде коштувати дешевше, ніж 1 літр, тому що в 1 літрі більше ваги. Тому десь приблизно так. Ми сьогодні продегустуємо його з якимись смаколиками. А так, в цілому, за сьогоднішній день такий ми зробили маленький екскурс в те, що таке бджільництво, як, скажімо так, отримати при пасіці вихідного дня якусь частину меду для себе та для своїх близьких. Звичайно, це живі комахи, вони потребують уваги, догляду, терпіння. І в цілому це та комаха, яка дуже багато знає, розуміє і в якійсь мірі, напевно, не потребує нас, людей, в своїй еволюції, в своєму розвитку. Але все ж таки це те, що дає змогу в такі складні часи насправді переключатися від буденності, займатися тим, що подобається, займатися тою справою, яка дає змогу заземлитися і відчути себе ближче до природи, ближче до того, що подобається. Тому раджу всім знаходьте час на такі захоплення, за такі хобі. Це дійсно можливість пізнати себе і пізнати більше природу. Тому що, займаючись бджільництвом, ви вивчаєте ще паралельно дуже багато інших справ. Як я, коли ставав бджолярем, я вивчив деревообробку, тому що самостійно виготовляв повністю всі вулики і комплектуючі до них робив теж самостійно на власному деревообробному станку, закупляв деревину, ознайомлювався, передивився сотні годин, напевно, різних відео. Тому це хороша можливість витрачати час на користь і втіху і смакоту для своїх близьких та родичів. Все, до скорих зустрічей, щасливо!